Над черговим ходом міркує 12-річна хмельничанка Євгенія Дзятко. Вона – одна з найперспективніших шахісток країни. У 2016-му Євгенія була першою серед дівчат віком до 12 років. На цьогорічному чемпіонаті України серед шахісток молодших за 14 спортсменка зупинилася за крок до перемоги. У бліці швидких шахах посіла друге місце. Так, я над цим довго працювала. Там просто трошки з одним показником не хватило на перше. На цьому турнірі Євгенія Дзятко планує обіграти всіх суперників. Готовий скласти їй конкуренцію 11-річний Семен Мітусов із Краматорська, що на Донеччині. Шахами він, як і Євгенія, займається з маличку. За ці роки заробив чимало нагород. Я кандидат мастера спорту і чемпіон України до 8, до 10, до 12 і друге місце зайняв до 16 років. Не самі лише діти приїхали до Хмельницького на пам'ятний шаховий турнір. Найстаршому з його учасників – 80 років. Серед постійних гравців змагань і колишній тренер шахів Дмитро Заборський зі Старокостянтинова. Найкращий результат показав у 2007 році, поділив 12 місце. Рахую, що це нормальний успіх, тому що кількість учасників була велика, сильний склад, тому задоволений тим результатом, зараз стараюсь покращити. Загалом на турнірі є шахісти з усіх областей України. Цього разу вони змагатимуться в класиці. Складніший, проте, як кажуть шахісти, самий престижний різновид інтелектуальної гри. Щоб повісити рейтинг турніра самого, може, тоді, можливо, в дальнішому будуть приїжджати більш такі відомі шахісти до нас, Хмельницький. І турнір, як то кажуть, вийде ще за межі країни, може, навіть. Традиція організовувати відкритий міський турнір шахів в пам'яті Анатолія Сургунда збережеться і в наступні роки. Так запевняє його ініціатор Наталія Сургунд. Каже, хоче продовжувати справу батька з розвитку шахів в області. Впевнена, такий турнір розкриє нові таланти, особливо серед дітей. Особливо тішить те, коли ти бачиш оці очі дітей, розумні. Вони дійсно трудолюбиві, талановиті, це зірки, які розвиваються. Завершаться шахові баталії в Хмельницькому 26 лютого. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.